Всім привіт! Сьогодні у нас огляд футбольного м'яча матеріал ПВХ. Вага 300-325 грам. Це м'яч з футбольними клубами української прем'єр-ліги. Як ви бачите, в наявності клуби Дніпро, Шахтар, Динамо, Чорноморець, Таврія, Металі, Карпати. Дніпро. От, Металіст. М'ячик гарний. Для двору. Шви рівні. Ще нормально. Накачується. Міцненький. Гарне покриття. Всім рекомендую. М'яч можна замовити телефон в описі під відео. Номер картки, куди оплачувати також і донатити, якщо вам цікаво. Бачите, дешевий, якісний м'яч. Заходьте, замовляйте, переглядайте. До зустрічі. Всім пока.